Ми приїхали в Ужгородський замок і зараз хочемо погуляти і подивитись на нього. Підходимо до воріт. Зараз дізнаємося, скільки що коштує. Тут є якісь ларьочки, там щось продають, якісь сувенірчики. Ну, як завжди, біля всяких таких місць. А вон каса. Треба в касу, мабуть. Да. Графік роботи. Вони працюють з 10 до 17. А, це музеї. Так. Зараз. Заходимо на територію. Чекай. Карту? А, як він виглядає? Це маленька мініатюрна. Да. Так. Замок. Ну, в принципі, ось маленька копія, а ось велика. Вони дуже максимально схожі. Дивись, яка статуя. Це він з чим бореться? Це дракон? Да, двоглавий, напевно. Трьох. Трьох? Да. Такий. Це був замок, да? Угу. А це ж фортеця. Це ж... Ну так, да, це замок. Стіни. А це зараз фортеця. Підемо подивимося, да, так. Так. Пішли подивимося ці розкопки, чи що це? Це не розкопки. А, це? Так. Ну, да, це розкопки. Це як розкопки. Вхід на руїни церкви. Ага. А, це там була, пам'ятаєш, на цьому мініатюрі була така маленька церква. Це її залишки. На території замку або фортеці були церкви, бо тут був гарнізон, який охороняв, і вони мали... Ну, так. Да. Хоча вам там теж щось відніється. Там багато їх. Це археологія. Артефакти, які були знайдені, вони повикладали їх тут. Ну тут каміння. Ну, це частина якихось цих. Будівель. А, отут написано. Готичні архітектурні елементи замкової церкви. А, це з церкви. Це з цієї церкви. Розкопували, це відкладають сюди. Тут написано на табличці, це руїни Римо-католицького храму. Так, це 14 століття. А ці оці скульптури, вони теж з тих часів, так? Бо це ж і замок був, і фортеця. Це ж замок, а оце фортеця навколо нього. Тому прикрашали паркову зону такими барельєфами, пам'ятниками різними скульптурами. Так. Така скульптура. Лаванда сучасна. Оця засохша? Да. Зараз підійдемо на оглядовий майданчик і подивимось, який гарний вид. Ну, оце, бачиш, заклали вже, це сучасний заклад. Ну, так, да, так. Да. Це було відкрите. Піднялись на площадочку і зараз подивимось. Так. А тут, мамо, йди сюди, тут дуже така гарна церква. Схожа на такого плану, як у нас Пирогово є. Такий вид на місто. Замок, він знаходиться на горі. Можна роздивитись. Дивись. Це якась стародавня церквушка. Я думаю, ну, десь 17 чи 16 століття. Треба буде. Ага. А, оце, мабуть, етнографічний музей там далі. А, на
І, мабуть, тобі можна заходити. Так, бо я дивлюсь там хатки, по типу, як у нас Пирогово, бачиш? Оце, мабуть, щось таке, так. Так, а тут що у нас написано? Якась табличка. 1946-й? 1916-й, так. Так. Ще тут можна подивитись. О, тут гарно дуже так. Сьогодні у нас 30 листопада, зелена трава. Да, морозно трохи, але да, ну, дуже гарно. Мінус 6, зараз десь плюс 5. Угу. Да, вони трошки заклали цеглу сучасною, тому що... Щоб не руйнувалося. Вона вже потроху руйнується. Так. А це замок ще з цього боку. Там бачимо місток, що туди сходимо? Да, тому туди і заходимо. А, так? Да? А, це руїни церкви. Ми коли їхали до Ужгорода, нам хтось сказав, та там нічого цікавого, та ні на що дивитися. Я думаю, заб'ю-ка я в інтернеті, в гуглі, що можна подивитись в Ужгороді. І там зразу замок. Ми такі, поїдемо подивимось. Ну, звісно, це тато, да, по-моєму, сказав? Ні. Ні? Ну, хтось сказав? Тато, вроді. Ну, можливо, йому не цікаві замки, тому... Ні, вони, може, нас остоїдуть. Стільки замків приїхав за своє життя. 598 рік. Ага. Наприкінці 16 століття. Так, це вход у двір замковий. Так. Якісь штучки. Колодець, криниця на території повинна бути як посада. Так гарно заросла криниця. Води там, напевно, немає. А ні, є. Я щось бачу. Бачу, ну бачите? Є вода, тільки дуже-дуже глибоко. Дуже гарно. Так, ми знайшли власників цього замку. Граф Міклош Барченя. Оце один. А це його дружина, так? Так, а це його дружина цього графа. Графиня Крістіна Чакі. Так вона виглядала. Ну і тут трошки про неї. Підемо подивимося каземати. Ну так, звісно. Так, тільки обережно, бо тут дуже така низька стеля і сходи дуже такі круті. Ми спускаємося. Так. Так. Тут вхід платний 20 і 10 гривень. Це якщо туди чи сюди? Туди, мабуть. Просто виставити якісь роботи за замок, мабуть, так? Можна вийти. Огородили, що не можна підходити прямо до кінця. Але я думаю, що ми все одно краєвид подивимося, да, бо там небезпечно. Так, гарно дуже. На краєвид. Ось. Вирішили з мамою повернутися в каземати. А що нам, да? Да. Угу. Спускайся.
хотіла туди, в ту сторону дойти, да. Це тут тримали тих, ув'язнених? Да. Це ми зайшли, так швиденько глянули, не звернули увагу туди. Ця виставка, вона присвячена Маріуполю, як було до, і як стало після. А ось ще як, який був і який став. І тут теж торговий центр. Так, ми зайшли всередину, бо, як сказала нам на касі, у нас ну, вартість квитка входить виставка на першому та другому етажах. Дуже гарні стелі і дуже гарні вікна. Тут ще краєзнавчий музей. Є різні. Доісторичний світ? Ну, не доісторичний, це просто як чучела тварин, які проживають на території Ужгороду, я так розумію. Ужгород, Маша? Ну, не Ужгород, Закарпаття. Ой, господи, Закарпаття. Це ж краєзнавчий світ. Так. Так, да, тут дуже багато таких. Різні хробаки, різні равлики, пташки. Так, я вже подивилася. Так, а ось рибка, яка тут буває. Пташки. Дивись, яке дерево. Це платан західний. Він такий нормальний. Багато рибок теж. Угу. Це отак він виглядає, напевно. За корінь. Так. Пташки різні. Дуже багато різних пташок. Взагалі, дивись, який різновид. Я розказувала, як ми з Машиним братиком пішли в краєзнавчий музей на 9 років. І там була чучело, от велика обезьяна, боже, забула. Горила? Горила, так. А він дивиться на неї і каже, вона жива. А я не можу сказати, що її вбили і набили всякою трохою. Mm-hmm. Кажу, да, жива. А він каже, а чого вона замерла і не рухається? Я кажу, бо вона тебе роздивляється. Він повірив? Ну, мабуть, що повірив, але я не могла сказати, що це чучело роблять. Бувають тварини, роблять чучело. Оце, до речі, дуже... До речі, кльова штука, бо можна подивитись, їстівні і неїстівні гриби. Як вони виглядають. Це вже не їстівні, так. Ну, я б сказала тільки по цьому, що це не їстівні. Це підосинчик. Підосинчик. Підосичник. Білий. Бо оці мухомори схожі на оці гриби. Сирішки. Так. Я б таких понаморила. Вони схожі, як схожі. Де ви бачите, схожі? Ну, мені вони, от, наприклад, оця схожа з цим. Якби я в лісі побачила ту і ту, бо я б взяла поганку 100%. Це лісівний мухомор. Дуже за кордоном дорогий. А цей? Так. Ну, вони взагалі там зараз їдять мухомор, то модно стало. Ні, воно натурально лісівний. Да? Він росте тільки на Закарпатті і на Кавказі. Більше його ніде нету. Угу. Так, тут і такі от жабенятка, еволюція жабенят. Різниці. Це знаєте, якщо сюди потрапити, теж якийсь темний час, ти як в тому. Це фільм був якийсь там про музей, як він... Оживав? Так, оживали ці... Так, це щось ночні музеї чи щось таке. Але я не про це. Це як в якомусь якісь лабораторії. Ну, вони гарно зробили експозицію, вони передають, як воно житіло. Да, трошки жалко тварин.
це рись, а це кіт лісовий. Так, да, дивіться, на Закарпатті такий кіт. Так, да, і знову дуже багато, можна. Дуже багато різних пташок. Шуки вашого озера не суші. Ні, вони ще там є. А я думала, як вони називаються? Ну, це, думала, водяні криси. Ні-ні-ні, андатр. Це андатр. Так, а це якийсь закам'янілий відбиток морської риби. А, тунець одинокий. Це під час, коли тобі в океану. Так, да, це, ну, воно виглядає як відбиток, але виглядає, як воно вросло туди. Ну, так воно вросло відбиток. Ага. Заходимо в другу частину експозиції. Так, дивимося. Ну, можна зразу подивитися, як замок виглядає. Теж якісь картинки. І замок дуже гарний такий, я скажу. Буржуйки, да. Вони такі гарні, по-багатому. Вони, мабуть, так стояли і туди виходили дивіз труба. Це просто дуже дорогоцінні, тому я показують, ну, що вони є, але тут не можуть викласти. Дуже гарна ювелірка, але вона, бачиш, дуже така груба, не прям тонка-тонка, як зараз нас майстри можуть зробити. Це ж індивідуально замовлялися. Так, так. Це такі оригінальні речі, тут ж ніде немає. Він такий голубоченький. Це що, камін? Камін. Так. Бачу, не залишили, не замазали його. Mm-hmm. Як воно було. Mm-hmm. Бачиш, у них як? У них коридор іде по кругу. Mm-hmm. І кімнати йдуть по кругу. Mm-hmm. Ну це перший поверх. А спальні, напевно, в них на другому поверсі. Так ідуть? Тобто вони другі не піднімаються? Ні, ми ще не, ми ще по першому йдемо. Підіймаємось на другий поверх замку. Тут дуже високі стелі. Для малювання. На другому поверсі більш сучасніше вже. Від того, що ми далі дивилися. Знайшли експозицію у спальні, як виглядає. Теж, мабуть, щось типу спален було, бо вони такі да, відокремлені. Приїздили полювати. Вони в гості надовго залишалися живими. Так, да, теж ці пічки різні.
Просто ті зали, котрі ми ходили, вони такі більш як по кругу, одна в одну заходять. Я кажу, мама, де в них спальні? Повинні ж бути якісь. От. І от ми знайшли такі. Так, да, і стелі дуже гарно. От. Тут ще є двері. Ну, це, напевно, так, да, тут будуть такі спальні. Дуже гарна стеля тут. А, тому тут вітражі, а я думаю, чому тут такі вікна? От ми йшли, і тут як вітражі. А це тому, що да, це тут духовна семінарія була. Так от, людей. Трембіти. Такі величезні. Вероховинський. Цимбали. Цимбали, да. Ці як називаються? Контрабас. Так і називається, да? Басоля. Басоля? Да, басоля оця маленька. Басоля. Ну, як баси теж роблять. Басоля, да. Це велика цимбала. Дивися. Цитера? Цитера діатонічна. А вище цитера хроматична. Концертна арфа. Оце цитера діатонічна, просто цитера. Скрипка саморобна. Ну, бо були майстри, які робили скрипочки. Угу. Оці теж бараб... бубон. Бубон. Угу. Барабан. А, барабан, боже. Бубенець. Барабан Верховинський. Барбаниця. Прикольні такі штуки. Гелігонка. Гелігонка. Угу. Дремби. Національний інструмент. Угу. Дивись, дремба до танцю, просто дремби. Вони різні звуки видають просто. Дремба подвійні, ну да. Так. Декілька дремби. Ці всі тарахтівки. Троскотало. Прогулялись ми з мамою замком, зараз хочемо піти подивитися, де є якісь кафешки, трошки перекусити. От, мені дуже сподобалось. Він, звісно, не такий прям зовні готичний чи якийсь такий неймовірний, але, в принципі, прикольно погуляти по якомусь замку і подивитися, як колись хтось жив. Дуже багато різних експозицій, різних часів, дуже багато залів. Приїхати, погуляти, подивитися, якщо тут не було, то прикольно, мені сподобалося. Свято Воскресенська церква. Це ми її бачили згори, оці два, як вони? Шпіля. Шпіля, так. Ми зайшли з мамою перекусити, знайшли вони Крейзі Рокі. В принципі, дуже такий сучасний інтер'єр. Це більше як піцерія. Ну, зараз подивимось меню, щось виберемо сюди. Я замовила традиційно собі звичайний цезар. Це безпрограшний варіант, в тому плані, що він стопудово буде норм і мені від нього не буде погано. І ще взяла спробувати лазанью з куркою. А мама собі замовила петелью. Свининою. Свининою. І форельку, так? Да? Так. Це форелька. Зможемо. І ще підійдемо. Ми з мамою поїли. Нарешті ми не голодні більше,
Цезарь мені сподобався, він був плюс-мінус добрий. А лазанья, ну, схожа дуже була на просто вермішельку з куркою. Мені все було дуже добре. Ну, то вона мені не сильно сподобалася, от мамі сподобалася рибка і м'яско. Ну, виглядало воно все дуже гарно. Але наприкінці, коли ми практично все доїли, виключилось світло. Так, і ми такі, блін, добре, що нам вже все приготували, і ми вже не голодні. От, а зараз ми вирішили ще трошки прогулятися Ужгородом, подивитися його, так би мовити, цю центральну частину, центр його. От, і будемо вже потім їхати додому. А це церква якась. Оце. Я думала, це щось типу ратуші там. Такого. А це якась церква. Да, тут Укрзолото, столична ювелірна фабрика, золото, золото. Таке, нагадує про Київ. Таке враження, що всі тут хочуть золото купити. Да? От приїхала, хоч вам. А ще в них дуже багато аптек. Тут не знаю, а от в Мукачеві там аптека, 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 аптека. Магазин, да, солодощів. Ну то ти говориш. Багато різних кафешок, салонів, магазинів, таких маленьких будочків. Ось тут дуже гарно ця. Казкова фемілі. Люблю Ужгород. Це, напевно, якась адміністрація. Ну, пішли туди, може. О, там, може, набережна чи ні? Кажуть, що гарно. Я сама не приїздила, не знаю, але кажуть, що гарно в травні, в квітні, коли цвітуть сакури. Тут ціла набережна сакурами усаджена. І ще десь тут, в Закарпатті, є поля нарцисів, які теж так буйно цвітуть, і дуже красиве таке враження. Прийшли? Ми вийшли, прийшли. Вийшли на набережну. Думали, що це парк, а підійшли ближче, дивимося, це набережна. Так що, зараз трошки покажемо вам набережну, погуляємо. Тут пішохідна, я так розумію, зі? Так, пішохідна. Це річка Вуж. Такі лавочки, фонарики, ліхтарики. Цікаво, дивись. Що річка Вуж. То тоді місто повинно називатися Вужгород. Ну так. Місто на Вужі. Дивись, як цікаво. Бачиш, до половини світиться місто, а до половини не світиться. Це де ліхтарі, це світиться, а там далі теж йдуть ліхтарі, але вони не світяться. А в ту сторону знову, хоп. Тобто вони теж тут вимикають, як по графіку. Частину. Ой, частину, частину не так. Якось. Пам'ятник. Прямуємо до Августинового моста. Так, ну це ж президент Закарпатської України. Так, ми зараз йдемо до пішохідного мосту. Качки пливуть, вони гавкають. Смішно. Це щось вичухується. Це вони друг на друга. Чекі. Теж там забігаловки. Так от. Вже вечоріє трошки. Ну тут тепліше, так? Не дуже холодно. Навіть не віриться, що ввечері буває, вночі бувають такі морози, а сьогодні був до мінус 6. Ну так. Да. Ну пойдемо його мадрувати. Прийшли глянути, що він малює, у нього чорний квадрат. І знову у нього чогось не хочуть. Цигарка. Теж ближче, дивись, дивись, дивись. Ми піднялися на пішохідний міст. Зараз покажу вам такий от краєвид. Це нове місто, це центр
набережне Старе місто. Ось так от виглядає це все. І дуже багато людей гуляють, ідуть на одну, на другу сторону. Ну, скажімо, все так. Ми перейшли вже пішохідний міст на другу сторону. Вирішили подивитися, що тут. А тут вже така достатньо велика площа. І теж багато магазинів, якихось кафешок. Ми йдемо шукати нашу машину. Наша подорож підходить до кінця. Зараз ми десь знайдемо. Ну, по ужгороду. Але нам ще їхати. Десь півтори години десь. Да. Ну, ми зараз десь знайдемо нашу машину, маму на ляльку. І будемо їхати вже додому.